Український боєць загинув від кулі ворожого снайпера близько опівночі на околицях Донецька. Ще один воїн дістав тяжкого поранення, і в нього так само поцілив снайпер окупантів. Ворожі стрільці працюють нині цілодобово, очікуючи, коли хтось із українських бійців зробить фатальну помилку. Свої постріли ворожі снайпери зазвичай маскують за гучними виходами мін та снарядів. Адже на передовій біля окупованого обласного центру, переконалася наша знімальна група, вони рвуться щодоби. Постійно йде війна, постійно йде перестрілки, постійно йдуть, постійно вони провокують, постійно. Постійно стріляють. А там вірно, ну практично тут все вірно. Снаряд, він ж є на дотик, ну доторкається, зриває, а це заряд поставлено на время, щоб скрити бліндаж. 122 мм прилетіли під обстрілами. Цілодобово руйнують. Це були прильоти. Були 152-й калібр і 122-й калібр. Буває, що надважке і потенційно вбивче без варіантів не вбиває. Був приход 122-го снаряда, він відрикошетив від землі, обірвався взриватель, в принципі, і болванка сама вже полетіла. Трапляється, що єдиний ворожий постріл, замаскований під гуркіт розривів важких снарядів, обертається на непоправне. Напередодні саме так ворожий снайпер на околицях Донецька убив старшого солдата 24-ї королівської бригади. Ще одного важко поранив. Мало не на кожних дверцятах, без жодного пафосу. Тут командири і для себе, і для своїх бійців розвісили правила виживання. Ці слова – це золоті слова, які треба пам'ятати кожному воїну. Кожен боєць має пам'ятати, що є місця, де треба перепусти, перебігти. Тому що ну, за нами завжди спостерігають так само, як ми за ними. Вони не просто золоті, ті слова, каже дідя Вова. Вони виписані кров'ю українських воїнів. Та все одно, навіть на 6-му році війни, зізнається командир опорника, передбачити, коли прилетить убивчий шматок металу, геть неможливо. Може бути в любу минуту, в любу секунду. Знаєте, таке не, ну, не можна предгадати, що це буде там, наприклад, там, з першої по п'яту, чи там, ну тут хаотично. Бачите, прилетіло. Ну це може бути або підриви, або з тої сторони провокують обратно. Скоріше всього, це вогі або ЗГС закидують. Та незважаючи, що тут постійно вибухають снаряди і свистять кулі, а за лічені сотні метрів прямої видимості просто за бетонним парканом розташований потужний укріпрайон окупантів, ці позиції хлопці називають плацдармом для здійснення мрії. Саме звідси неозброєним оком видно на дистанції 3,5-4 кілометрів височіє вежа Донецької телевізійної станції. І саме над нею тутешні оборонці мріють встановити синьо-жовтий національний прапор. Щойно він замайорить над Донецьком, жартують бійці. Обласний центр візьмуться перетворювати на непохитно український. Повішаємо там прапор. Я подарую п'ятиповерховий будинок, любий в Донецьку, який вибере. Володимирович. Та для здійснення тої мрії, не приховують військові, потрібна допомога усієї України. Коли прийдуть всі ці, хто живе в мирних містах і каже, що війни немає, прийдуть до нас, побудуть тут з нами. Чим більше народу прийде, тим скорше ми зайдемо туди, і тим скорше я подарую Володимировичу п'ятиэтажку. З передової, де вже видно багатоповерхівки тимчасово окупованого Донецька, Олександр Моторний, Михайло Путята та Олександр Лобок. Спецкор 2+.